вітання радіослухачам і телеглядачам. У студії працює Яна Бабак, і ми продовжуємо цикл бесід із кандидатами у ректори Центральноукраїнського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Нагадаю, що вибори відбудуться 25 лютого. Право голосу мають наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники університету, виборні представники з числа інших категорій працівників та виборні представники з числа студентів. На посаду претендують 7 кандидатів. Доктор історичних наук професор Анна Дефорж, кандидат хімічних наук доцент Євген Клоц, доктор філологічних наук професор Сергій Михида, доктор педагогічних наук професор Валерій Радул, доктор філологічних наук професор Олег Семенюк, доктор юридичних наук професор Євген Соболь та кандидат юридичних наук доцент Віталій Юрах. Анна Дефорж та Сергій Михида брали участь у наших попередніх ефірах, а сьогодні ми поспілкуємося із Олегом Семенюком, нині виконуючим обов'язки ректора, а також, власне, ректором ЦДПУ з 2011 року. Вітаю вас у студії, пане Олеже. Вітаю. Власне, за структурою нашого ефіру, у першій частині програми ви маєте можливість презентувати свою програму, з якою ви йдете на ці вибори. Але, гадаю, у вашому випадку буде логічним зачепити те, що було зроблено в університеті за вашого головування з 2011 року і в наступні роки. Тому пропоную почати з такого умовного блоку. Головні здобутки і невдачі Олега Семенюка на посаді ректора Центральноукраїнського державного педагогічного університету. Ну, ви праві, Яна, я вже майже 10 років є керівником закладу. І для мене важливо, що я починав там студентом і дійшов до ректора практично через, пройшовши через всі посади, які можна було. І асистента, і викладача, і старшого, і доцента, завідувача кафедри. Я був директором-організатором ліцею, проректором з наукової роботи. І для мене посада ректора – це можливість щось виконати, зробити. Зокрема, і те, що починали ще ті, кого я вважаю своїми учнями. Віталія Завіна, Олега Євгеновича, Поляруша Олега Євгеновича, Григорія Дмитрійовича Клочика. Тобто тут є наступність, і кожен ректор намагається щось зробити для університету, щоб він став ще краще. І мені, порівняно з нашими претендентами іншими, з одного боку легше, тому що я знаю всі виклики і проблеми, які будуть стояти перед вищою освітою і перед нашим університетом. А з іншого боку, у мене вже є досвід, який іноді мені не дозволяє говорити про те, що можуть сказати люди, які ніколи не займалися менеджментом вищої освіти, там із приводу ліцензування спеціальності і підбору кадрів і таке інше. Якщо ми говоримо про здобутки, ну, я зараз не буду говорити про матеріальне, трошки пізніше, так, але дійсно так, університет перетворився трошки в інший заклад і за зовнішнім, і за внутрішнім своїм статусом і виглядом. Але саме головне, що ми зуміли зберегти і примножити науково-педагогічний потенціал науковий. У нас багато докторів наук, професорів. Ми не створювали там штучних перепон для того, щоб стримувати певним чином якісь кадрові амбіції. Ми давали можливість, зокрема, і молодим кадрам себе реалізувати. Взагалі, я вважаю, і це загальна тенденція, сучасний університет, в принципі, досить складна структура, ієрархічна. І ця складність ще пов'язана із тим, що у нас є, наприклад, частина посад, на які ми обираємо голосуванням, тобто ти маєш сподобатись колективу, починаючи від кафедри, там факультет, декан, завідувач кафедри, ректор. Частина посад призначаються, і у них відповідальність однакова, але ті, кого обирають, вони розуміють, що наступного разу, якщо він буде щось робити не так, його не оберуть. А не так, це не завжди погано. Да? Тому що все одно ми виконуємо існуюче законодавство, ми є державною установою, у нас свої зобов'язання в фінансовому, економічному плані, в плані підготовки фахівців і таке інше. Так от, ми даємо можливість реалізуватися всім, хто хоче. І цей горизонтальний менеджмент – це коли ми довіряємо керівникам певного підрозділу, певного рівня, але це керівництво, тобто ця довіра має супроводжуватись і аналізом його роботи, так, і відповідальністю. І от відповідальність – це, зокрема, як для мене, для ректора – це вибори. От в даному випадку ми говоримо про відповідальність і про ставлення до людей, які мене оточують, тому що, ну,
я працюю вже більше 30 років в університеті, і частина моїх колег – це не просто колеги, там, це мої друзі, це ті, з ким я починав працювати там, з 89-го року. І це іноді заважає, але і допомагає, тому що я розумію нюанси. Ще один здобуток, що ми не втратили свої традиції. Це дуже важливо. І коли багато педагогічних університетів починали змінювати свій фах, робити там, намагатися заробити на ринку, іноді доволі мінливому. Да? Зараз актуально одні спеціальності, потім інші. Ребрендинг, як зараз модно говорити. Ну, ребрендинг – це трошки інше. Я маю на увазі, вони починали працювати в тих сферах, які не були для них непритаманними. І коли вибудувались правила гри на освітньому ринку, в вищих навчальних закладах, зокрема, з'ясувалося, що не всі спеціальності можуть бути забезпечені якісним викладанням. Тому що просто набрати студентів – це не головне. Головне – дати їм якісні знання для того, щоб потім підготувати фахівців, які будуть цінуватися роботодавцями. От. І мені приємно, що ми там, на 90% все ж таки педагогічний, це різноманітні спеціальності, які пов'язані з середньою, вищою освітою. Але при цьому ми знайшли можливість реалізуватись потенції наших кадрів, доцентів, кандидатів, нових професорів по підготовці там, і фахівців іншого рівня, наприклад, правознавців, психологів, журналістів, ну і таке інше. Тобто це також важливо, тому що багато університетів, на мій погляд, які стали класичними, вони від цього програли. Тобто вони не здобули, ну так званими класичними, вони не здобули авторитету серед університетів, які готують фахівців фундаментального класичного рівня, і втратили, потім почали наздоганяти останні там роки, коли зрозуміли, що держзамовлення на педагогічні спеціальності також може допомогти їм вижити. І ми в цьому, до речі, зараз конкуруємо із багатьма класичними університетами, які відкрили у себе спеціальності середнього освіти. Тобто вони також готують викладачів, як у них це виходить, це вже така справа інша. Але це також важливо, тому що можна було втратити те, що ми вважаємо педагогічною школою. А все ж таки нам цього року практично 100 років. От. І ці традиції, вони переходять із покоління в покоління, практично безперервно. І якщо говорити про те, що не вдалося? Не вдалося. Серед невдач ми можемо сказати про те, що не можемо ми ще подолати варіант, коли не всі студенти відносно чесно проходять сесійний період. От. І цей рік був досить складним, тому що дистанційна освіта, вона від'єднала викладачів від студентів. І як би ми там, ну, мені буде говорити так, якби деякі експерти не говорили, що дистанційна освіта – це чудово, насправді дистанційна освіта – це як розчинний кавовий напій порівняно із класичною кавою. Нема контакту, нема відповідальності, нема соціалізації. І наша технічна база зараз, я не говорю тільки про наш університет, взагалі про те, що є в Україні, вона не дозволяє повноцінно контролювати студентів. Вища освіта загалом була не готова до такого повороту формату дистанційки? Та ніхто не був готовий. Тут не тільки вища освіта, питання інтернету, кабельних мереж, доступності гаджетів і по ціні, і по всьому іншому. Вона застала нас зненацька, і кожен університет мав свій відділ дистанційної освіти, платформи, на яких ми працювали, але вони зазвичай в більшості випадків забезпечували самостійну роботу. Контроль за самостійною роботою, роботу з заочниками, наприклад. Для того, щоб перейти повноцінно на всі платформи і вибудувати систему контролю якості освіти і сесійного контролю, і саме головне підготовки фахівців до випуску, отримання диплому, дипломної роботи, курсової роботи, магістерської роботи, це треба певні роки і методики. Саме головне, тому що в більшості випадків ми зараз або використовуємо методики, які до нас зайшли з інших країн, так, або кожен викладач намагається зробити щось своє. Я думаю, так чи інакше, ми розуміємо, що дистанційна освіта від нас вже нікуди не піде. От, але вона має займати свою нішу, вона може бути ефективною, особливо для частини студентів, які усвідомлюють своє майбутнє призначення. Досить цікаво, ми робили аналіз, найбільш свідомими в дистанційному навчанні є ті, хто вже працює за спеціальністю, і є люди, які прийшли отримувати другу освіту.
Яким ви бачите університет через 5 років? Ну, маю на увазі і як академічну спільноту університету, так і взагалі університет як структура і його місце і потенціал у нашому регіоні. Ну, я завжди говорив і говорив, у мене навіть, як там вважаються, не програма, а такі тези, да, там, заповіді 10. Ну, от, університет має бути культурним, освітнім центром не тільки там міста, але дійсно регіону. І у нас для цього є всі можливості. Ми працюємо з багатьма громадськими, негромадськими організаціями, з установами. Ми ж не тільки навчаємо, а ми здійснюємо культурні проекти, самоосвіту. Ми працюємо зараз з університетом третього віку. Ми активно співпрацюємо з Малою академією наук. Ми працюємо з науковим ліцеєм, наші викладачі там є базовими для цього закладу. І ми намагаємося стати спортивним центром для того, щоб на нашій базі проводилися різноманітні конкурси, змагання. Для нас це важливо, тому що це наші майбутні абітурієнти, наприклад, для там факультету фізичного виховання. От окрім того, сучасна молодь розглядає університет не тільки як місце для навчання, а і для відпочинку, для саморозвитку, будемо чесно говорити. Так, тобто університет має забезпечити практично всі потреби студентів, і ми намагаємося це робити. І те, що ми займаємося активно гуртожитками, ну, зрозуміло, що там багато залежить від фінансування, але зараз ми от подали свої документи на капітальні ремонти для того в програму студентських гуртожиток, для того, щоб зробити їх більш енергоефективними, перш за все. Ми зараз розробляємо систему там коворкінгів і хабів, які дозволять студентам працювати в наших же аудиторіях. Ми розглядаємо питання створення таких, ну, елементів, які раніше у нас не було, як, наприклад, там групи раннього розвитку, тобто студенти, які мають дітей, могли залишати їх відповідно в такому варіанті дитячого садочку. Крім того, нам це цікаво, тому що у нас є спеціальна дошкільна освіта. Тобто нашу будь-який університет, зокрема наш, через 5 років має бути зовсім іншим в інформаційному контексті. Тобто це не тільки доступ до інтернету, але й можливість там працювати з різноманітними програмами, зокрема ліцензійними, для того, щоб не тільки навчатися, наприклад, але й працювати. Університет – це місце, де є комфортне, зокрема, для інклюзивної людей, які прийдуть до нас в межах інклюзивної освіти. Університет, в якому студенти і викладачі поважають один одного і мають певну корпоративну солідарність і корпоративні правила. З огляду на час ефіру, наразі пропоную перейти до запитань, які якраз і розкриють ваше бачення життя університету сьогодні і в майбутньому. І, мабуть, перше, про що б хотілося поговорити, це абітурієнти, адже і від кількості, і від якості набраних студентів залежить і навчальний процес, і майбутні інституції в цілому. Спочатку про якість. За даними 2019 року, середній бал зовнішнього незалежного оцінювання для вступу на бакалавра на базі повної загальної середньої освіти на бюджетні форми 153,31, на контрактні форми 140,08. Ну, нібито це не так багато, але не виглядає катастрофічним. Але якщо взяти цей же середній бал ЗНО, але у розрізі конкретних спеціальностей, то ми маємо, знову ж таки, 2019 рік, найнижчий середній бал на контракт – 106,33, це природничо-географічний факультет, освітня програма «Середня освіта природничі науки», на бюджетну форму 128,28, це фізико-математичний факультет, освітня програма, середня освіта, трудове навчання та технології. Питання тут таке, яким принципом має керуватися університет? Вища освіта доступна абсолютно для всіх, незалежно від рівня попередньої підготовки? Чи все ж варто переглядати підходи до набору студентів у бік вищих критеріїв, особливо на природничі, на математичні спеціальності? Адже це історія напряму про якість підготовки майбутніх кадрів. Ну, розумієте, будь-яка цифра, да, кількісні показники, вони завжди є не зовсім правильними. Коли говорять про те, що там найнижче, да, наприклад, 106-109, держава висунула вимоги, ну, ми ж проводимо екзамени. Пам'ятаєте, це робить Центр оцінювання якості, це ЗНО. І, наприклад, ми беремо 19-й рік, там, іноді доволі складний, тому що це початок
до пандемії ще надоходило, я маю на увазі, да, вибудували ми складні тести. Дітей трошки менше випускається. І ми виходимо, у нас же є і найвищі, тобто не ті ж самі природничі науки. Я обов'язково скажу про найвищі. Да. От, тобто кількість дітей, які бажають навчатися, наприклад, ну, візьмемо там спеціальність, не знаю, хімія, географія, вона може бути не такою, як ми думаємо. Тобто, але вони виконали всі умови, вони подали заявки, визначили пріоритети, і згідно пріоритетів система їх розподіляє по університетам. Ми отримуємо, ну, я не можу говорити, на жаль чи на щастя, тому що тут такий ЗНО, на мій погляд, це дуже правильно, тому що воно дає можливість школярам вступити в університет, розуміючи, що ти набираєш чесно бали, і ніхто тебе там контролювати додатково не буде. Але одна і та ж сама дитина в різних умовах може написати тести на 106 і на 156. Залежно, тобто ми беремо ситуативний варіант. І те, що вони можуть вступати, да, якщо ми обмежуємо там 100 або 101, 102 бали, є спеціальності, де обмеження вище, якщо конкурс вище, ми виконуємо ці умови. І завдання університету учня, який став студентом і прийшов до нас 106, там, 108, 110, навчити так, щоб він випускався фахівцем. Якщо він цього не може зробити, і в нього, ну, дійсно, він там помилився, да, або немає здібностей, університет його відраховує. Тобто тому, все що університет так, бере на себе певну відповідальність за те, що він зараховує такого так, абітурієнта. Так, як школа мала взяти відповідальність, що вона його випустила. Однозначно. Да, ми зараховуємо, тому що по правилам все правильно. Якщо ми його не зараховуємо, питання через прокуратуру, чому саме. Якщо держава визначила, що там медичні виші не менше 150, да, ми не беремо, тобто навіть на контракт. Якщо визначили особливо важливі спеціальності для там, правознавства, наприклад, теж ввели певні межі, ми працюємо за правилами. Тобто, і якби ми говорили зараз, от, що ми набираємо студентів, у нас приймальна комісія, і беремо дуже слабких, там, стрічками, натягуємо і намагаємось їх дати диплом, тоді це була б наша відповідальність. Ми кажемо, да, ми гонимо, значить, гонитва за абітурієнтом для того, щоб набрати більше, і були викладачів. Була заробітна плата. Але коли ми працюємо через ЗНО, через відкриті конкурси і навіть не бачимо свого абітурієнта, от, це досить складно, але з іншого боку, ще раз кажу, відповідальність університету, щоб взяти абітурієнта і навчити його. І, до речі, дуже багато студентів, які приходять до нас з такими балами, вони ілюструють потім досить пристойні результати. Для балансу мушу сказати. Давайте. Про найвищий середній бал, дійсно. Іноземна філологія, переклад перша німецька мова, на бюджет 191,83 балу. І на контракт це 166 балів, мистецький факультет, середня освіта, музичне мистецтво та художня культура. Тобто, однозначно ми можемо говорити, що є спеціальності, на які досить високий конкурс і високі показники. Навіть на одній спеціальності буде студент зі 106, буде студент. Ну, ми беремо середні, звісно. Давайте надалі рухатися трошечки в швидшому темпі, аби встигнути більше запитань поставити, розказати. Абітурієнти і ставки викладачів, ви ще не зачепили цю тему, власне. Ми розуміємо, що від кількості набраних студентів напряму залежить кількість годин викладання, відповідно, ставок викладачів. За 2019 рік той же, по рівню бакалавр на рівні загально-середньої освіти було не використано 1927 ліцензійних місць, по магістру на базі бакалавра 785 невикористаних місць, у 2018 році було плюс-мінус так само, я подивилася. У зв'язку із цим, яка стратегія університету? Чи є шляхи для додаткового залучення нових студентів, або ж це буде оптимізація викладацького складу, аби мати змогу забезпечити всіх працівників гідними ставками? Давайте відразу розведемо. Кількість ліцензованих місць – це те, що є в ліцензії. От, наприклад, у нас є, там була ліцензія 100 осіб, наприклад, на математику. Ніколи не набирали державне замовлення 10, 12, 20, 25 цього року. Якби ми 20... І ліцензія зараз розбивається по рокам. Тобто ми говоримо, наприклад, про 400 місць на 4 роки або про 300 місць на 4 роки. Тому і ми зменшуємо зараз ліцензований обсяг для студентів бакалаврата, магістратури, для того, щоб мати можливість готувати іноземних студентів, для того, щоб мати можливість працювати над перепідготовкою. Тому що ліцензовані місця, вони пов'язані також з квадратними метрами, які є в аудиторіях, кількістю бібліотечних, комп'ютерних та інших місць. Тобто ліцензований обсяг – це не завжди те, що ми, ну,
це в ідеалі, да, максимально ми могли б набрати 8 тисяч студентів. Ну, ніколи не було в університеті такого. Тому, коли ми говоримо про дійсно від кількості абітурієнтів, залежить кількість ставок на ті чи інші кафедри, на ті чи інші спеціальності. І раніше якби існувала, ну, існує, в принципі, постанова, яка говорить, скільки пропорція по кожному, до речі, кожній спеціальності. На мистецьких, спортивних менше, на філологічному, наприклад, там було 1 до 13, таке інше. Ми зараз прийняли минулого року таку своєрідну формулу, яка намагається урегулювати кількість студентів державної і недержавної, такої комерційної форми, які припадають на студента. Але ви правильно говорите, і про це говорять всі кандидати, що кількість студентів – це не тільки ж ставки. Ми говоримо про матеріальний розвиток, про сплату за комунальні платежі і таке інше. Тому ми ще там 2,5 роки назад почали працювати з іноземними студентами, отримали ліцензію, набрали перших студентів. На жаль, коронакриза трошки пригальмувала процес приїзду до нас, але 4 особи іноземців у нас є. Навіть є ті, хто закінчив магістратуру. От. Є певний попит, але зараз проблема в тому, що вони або не можуть виїхати від себе, або заїхати до нас, залежно від зони. І ця проблема, до речі, для всіх університетів, тому що вступ абітурієнтів в цьому році він такий провальний з іноземних. І для України, і для більшості європейських держав, і це певним чином там є проблемою для студентів, які їдуть до нас із Азії, з Африки, тому що законодавство там доволі суворе, або наше, або їх або не впускають, або впускають. Зрозуміло, що не тільки для викладачів університету заробітна плата для сучасного університету – це не тільки викладання, не тільки студенти. Це капіталізація наукових досліджень, це грантові програми, це дослідження, які дозволяють отримати, ну, наприклад, прикладні або ті, які виконуються за замовленням якихось установ, додаткове надходження до заробітної плати. Ну і університет намагається заробляти, є таке поняття, додаткові освітні послуги, тобто все, що не заборонено, починаючи від курсів, там, мовного центру, оренди приміщень, платних спортивних гуртків, надання, от ми зараз готуємо там освітній простір, арт, де можна буде робити виставки картин там, і інших. І це не буде безкоштовно для зовнішніх, наприклад, речей. Ми маємо розуміти, що ця постанова про додаткові освітні послуги, вона з одного боку розкриває можливості багато, але все ж таки ми залишаємось державною установою, яка має певні фінансові обмеження, зокрема, і використання спецфонду та інше. От. Тобто не можна сказати, що тільки від кількості студентів залежить заробітна плата, але те, що студенти впливають на розвиток та, факультету, певної спеціальності, зрозуміло, чим більше студентів, тим більше можливостей викладачів з ними працювати, відбирати найкращих і готувати для нашої, для України нормальних підготовлених фахівців. Обов'язково те, що я хотіла зачепити у розмові з вами, це про науку. Я спілкувалася зі своїми джерелами в університеті, і для прикладу, аби викладачеві отримати публікацію у наукометричній базі Scopus або Web of Science, потрібно витратити в межах від 200 до 900 доларів в залежності від спеціальності та вартості послуг публікаційного агентства. Це як приклад. Так само ми можемо говорити про необхідність фінансувати матеріальну базу для досліджень, поїздки на науково-практичні конференції і так далі. І далеко не у кожного науковця знайдуться на кошти, ресурси, на все це, як у молодого студента, так і у викладача. Власне, як університет може підтримати науковців, як студентів, так і викладачів, що займаються наукою? Ну, скажімо, по-перше, що бази Scopus, Web of Science не є визначальними для всього. Да? Тобто зараз держава... Але ж від викладачів вимагають. Які поставили для того, щоб ти став доцентом, да, або став професором, доктором наук, кандидатом наук, треба певна кількість публікацій в Scopus, Web of Science. І ми маємо розуміти, що є журнали безкоштовні, але треба написати якісну статтю, да, почекати певний час, поки вона пройде рецензування, в черзі, і там через 1,5-2 роки ти отримуєш результат. Є багато інших друкованих засобів, часописів, які дозволяють показати, що, проілюструвати, що ти гарний фахівець.
І зрозуміло, до речі, що зараз така є тенденція загальної критики цього скопусовської Web of Science вимог, і міністерство намагається зараз зрозуміти і послабити вимоги, наприклад, в аспекті там вимог до ліцензування, да, щоб групи робочої були у всіх тільки скопуси і Web of Science. Університет, особливо на початку, тобто якщо у людини є стаття, ми намагалися виплачувати премію, так як ми в свій час платили за монографію, коли це було також одним з елементів рейтингового елементу для університету і для людини, монографія, статті в фахових виданнях і таке інше. От. Але якщо зараз подивитись не тільки на нас, на всі університети, та кількість людей, які друкуються і мають видання Scopus і Web of Science, вона настільки збільшила, що університет особливо такого рівня фінансового, як наш, не може собі дозволити за кожну статтю, наприклад, виплачувати там преміальні, тому що наукова діяльність для нас, вона ну, не є основною. Основна все-таки це підготовка кадрів. От. Тому от у нас проходять підсумки наукової роботи, і найкращі наші викладачі, вони отримують премії. Ми намагаємось підтримувати відрядження, ми намагаємось давати можливість людям поїхати на конференції, в бібліотеку. Ну, цей рік прийшов зазвичай в такому форматі онлайн, всіх конференцій наукових, все інше. Але тут завжди треба знаходити паритет між тим, що ми можемо, да, і між тим, що викладач, наприклад, ну, вимагає. Тому що, наприклад, минулого року більше 200 статей Web of Science в Скопусі. І ну, ціни не завжди такі, вам чесно скажу. Хоча, на мій погляд, це взагалі такий, трошки зайвий елемент бюрократичний в системі оцінювання наукових досягнень, тому що не на кожна стаття в Скопусі є ознакою дуже великого. Але це ж знову питання до держави, власне, ми розуміємо. Не тільки до держави. Тут, в принципі, ми говоримо про певну комерціоналізацію науки і не тільки з боку держави. Ми ще встигаємо кілька питань. Робота зі стейкхолдерами, тобто школи і роботодавці. Як ви бачите побудову комунікації і зі школами для проведення певної профорієнтаційної роботи, і потім напряму з роботодавцями для регулювання попиту пропозицій на конкретних фахівців? Є налагоджена структура, там починаючи від центру довузівської підготовки. Зі стейкхолдерами зараз працюють кафедри випускові та робочі групи. Це вже один з основних елементів, зокрема, акредитаційної експертизи. У нас створений там відділ, який займається працевлаштуванням, є відділ, який займається педпрактикою, ну і взагалі практикою. Зрозуміло, що вони підтримують контакти з усіма нашими потенційними роботодавцями, хто може взяти студентів на початку на практику, потім на роботу. От. Але ми зараз знов-таки бачимо вимоги часу і починаємо орієнтуватись на роботу з об'єднаними територіальними громадами. Тому що ОТГ і школи, і установи, які у них є, і культурні, і освітні, і дошкільні, і позашкільні, вони іноді потребують фахівців. І до нас вже частіше звертаються для того, щоб отримати якісних майбутніх там вчителів, вихователів. От. Тому ми створили, ввели в штат довузівської підготовки людину, яка буде займатися контактом з об'єднаними територіальними громадами, з їх адміністративними центрами. Для того, щоб перейти від конкретної, там, не тільки школи, да, не тільки середні навчальні заклади, не тільки технікуми, нас цікавлять конкретні замовники послуг. І зміна державної політики, зміна самоврядування акцентів призводить до того, що ми маємо орієнтуватися, що вже там просто адміністративні структури, да, районні управління освіти, як раніше, ми не розсилали свої пропозиції, вони нам надсилали, що їм треба. Ми зараз для наших студентів будемо намагатися шукати роботу, не просто роботу, а та, яка має гарну платню і якесь соціальне забезпечення, там, житло і таке інше. Чи аналізували ви для себе, наскільки спектр спеціальностей і освітніх програм університету відповідає запитам ринку працевлаштування? І чи взагалі має університет на це орієнтуватися? Має орієнтуватися, але помірно. Все ж таки, ще раз кажу, ми державна установа, раз. А по-друге, університет педагогічний виконує певну соціальну функцію. І готувати фахівців тих спеціальностей, які будуть тільки затребувані на ринку, це значить відмовитись від того, ну і по-перше, ми
ринок доволі мінливий. Зараз є попит на одних фахівців, на одній спеціальності, потім інших. Але ми маємо розуміти, що, наприклад, викладачів хімії готувати досить дорого, важко, і не так багато дітей взагалі складають хімію і мають бажання навчатися. Але якщо ми від цього відмовимося, у нас через декілька років не буде молодих фахівців для того, щоб прийти в школу. Тобто в свій час такі були перекуси, коли всі починали готувати тільки правознавців. Да, на ринку вони були затребувані, ринок наситився, і зараз відбувається зворотній процес. І навіть держава намагається унормувати, не давати непрофільним вишам, наприклад, виставляти серйозні ліцензійні акредитаційні умови для того, щоб обмежити підготовку цих спеціальностей і звести їх до більш якісних центрів. Тому, з одного боку, ми маємо на це дивитися, а з іншого ми розуміємо, що все одно, як педагогічний університет, який отримує держзамовлення, ми маємо працювати з фахівцями, укладати ту чи іншу освітню програму, але досить критично ставитись до її економічної ефективності. Тобто не можна працювати з іншого боку для того, щоб не мати від цього ніякого ефекту, ні соціального, ні матеріального. Власне, залишається ще цілий ряд запитань, не знаю, що з ними робити. На жаль, ефірний час вичерпано. Олеже Анатолійовичу, я думаю, що це безумовно привід для того, щоб нам ще з вами зустрітися у студії не один раз і поговорити про майбутнє нашого університету. Нагадую, це цикл бесід із кандидатами в ректори Центрально-Українського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. І сьогодні ми спілкувалися із Олегом Семенюком. Дякую вам принагідно. Завтра очікуйте в ефірі на Лесю Журавську та кандидата у ректори Віталія Юраха. Розмову провела Яна Бабак. На все добре.